пані та панове, перегляд найкращих епізодів минулого тижня ми розпочинаємо із неймовірних передач. Паулюс Жаліс віддає пас сидячи, і Тік завершує цю атаку. Якби завершення було більш ефектним, цей епізод міг би опинитися значно вище. І ще одна ефектна передача від Віталія Зотова. Цю атаку завершує Алексій Адедіран. Давайте ще раз подивимося на пас через весь майданчик і на те, як хтось дуже недоречно зійшов в кадр. Що з возу впало, то пропало. Але не для Дейонте Сімонса, а для гравців Прометея. В цьому епізоді Дейонте Сімонс прекрасно скористався помилкою суперників і потішив запорізьких вболівальників. А це вже хімік, літаючий Ісайя Вільямс. Його прохід і фінти в повітрі на четвертому місці. Але це ще не все від хіміка, адже на третьому місці опинилася пара Олександр Рябчук і Артем Ковальов. У трійці найкращих епізодів є слемданк від хіміків. А на другому місці іще одне соло, цього разу від Ісуфа Санона. Цей хлопець знає, як запалити публіку у рідному шиннику. А на першому місці невеличкий шоу-тайм від Дениса Лукашова та Джейлона Міллера. Гравці Прометея цього тижня посідають першу сходинку у списку найефектніших епізодів тижня.